Рух автомобілів по вулиці Сумській поступово відновлюється, але МНСники та швидка не роз'їжджаються, люди не розходяться. Пожежу у будинку на вулиці Сумській 11 гасять вже більше 12 годин. Почалося все близько 8-ї вечора з невеличкого задимлення. Ті, хто ввечері ще працював у офісах, розповідають, коли відчули запах чаду, про евакуацію навіть не думали. Перелякались, коли дим вже почав валити стовпом. У Євгена згорів стоматологічний кабінет. Врятувати техніку не вдалося. Говорять, що в Занзібарі був якийсь хлопок. От, і оттуда з підвалу почався якийсь пожар. Нам позвонили сусіди. Тобто приїжджали ночі, тут все горіло. От, і приїхали за час. Вогонь швидко розповсюджувався. Коли прибули МНСники, палали вже 4 поверхи та дах будівлі. Рятівники намагались не пустити вогонь на сусідній житловий будинок та торговельний центр. Оперативній роботі, розповідають вогнеборці, перешкоджала погана видимість та велика температура в приміщенні. Знаходитися в палаючій кімнаті більше 2 хвилин люди не могли. Ускладнювало роботу ще й те, що у дореволюційному помешканні було зроблено самовільне перепланування, а стіни були обшиті легкозаймистим пластиком. Они делали перепланировку. Отделка шла, внутренняя отделка помещений, перегородок, коридоров горючими материалами. Это имеется в виду в первую очередь пластик, который при горении выделял очень-очень сильный едкий дым. До гасіння вогню залучили 24 спецмашини та 100 рятівників. Людей, постраждалих від пожежі, не було. В обласному МНС кажуть, остаточна причина загоряння поки що невідома. Її встановлять експерти протягом 10 днів. Наразі з'ясували тільки місце виникнення вогню. Занзібар. Да, от предварительно, от именно очаг пожара знаходиться в Занзібарі. Это и кухня, и зал. Там тоже были ослаблены. Вот именно в этом кафе были проблемы с тушением. Представники кафе на місці події коментарі дають неохоче. Кажуть, отямитись від трагедії не можуть. Але те, що загоряння сталося у їхньому розважальному центрі, заперечують. Я вам сказала, загорілась вентиляційна шахта. Все, і по ній пішов пожар по всьому дому. Ну, это не в Занзибаре начался пожар? Нет, конечно. В каком Занзибаре? Вот пожарники установили, что это было в вентиляционной шахте. В редакції «Харківських известий», офіс якої знаходився на 2-му поверсі і також згорів вщент, погорільцям вдалося врятувати лише частину техніки. Редакція поки що переїхала у інший офіс. Однак більш детальної інформації шеф-редактор «Известий» поки що не надає. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, агентство «Тільвідіння. Новості».